Доброго ранку, мене звати Ганна, я інструктор лікувальної фізкультури. Зараз з вами ми виконаємо ранкову зарядку, яка передбачає досить легенькі вправи без будь-яких силових ускладнень, які ви можете зробити вдома індивідуально в будь-якому для вас зручному місці. Тож, переходимо до комплексу вправ. Ручки на пояс, нахили голови вперед, назад, сторони, вушком намагаємось дотягнутись до плечика, малюємо полумісяць від одного плечика до другого плечика. Ручки пряменькі по корпусу, підняли плечики, опустили плечики, чередуючи підняли плечики. Кругові оберти плечиками, ручки на плечиках, вперед, назад, ручку пряменьку підняли наверх, ручку поміняли, ручки пряменькі по сторонах, розминаємо наші ручки в ліктях, кругові оберти всередину, назовні, розминаємо наші зап'ястя, пальчики. Можемо ножки попіднімати, попідтягувати до живота, затримати на декілька секунд в положенні одну ножку, другу ножку. Можемо ножку пряменьку відвести вперед, в сторону, назад. При цьому носочок натягнутий на себе. Походити на носочках, порозминати наші пальчики, п'ятку походити на п'ятці. Ножки чуть ширше плечей, на одну ножку присіли, робимо перекат з однієї ножки на другу ножку, повертаємось на сторону, робимо випади. Ножка позаду у вас пряменька, на одну ножку, на другу ножку. Повернули, струхнули нашими ручками, ножками. Можемо зробити декілька присідань, ручки перед собою, замочок. І на цьому комплекс нашої ранкової зарядки може бути завершений. Всім дякую за увагу!